На Дніпроводоканал очікує масштабна реконструкція. Так заявив новий очільник цього комунального підприємства. В першу чергу планують кардинально оновити кайдацьку насосно-фільтрувальну станцію та відремонтувати водогін, який її живить. Необхідні кошти 24 мільйони євро. Планують взяти у борг. У європейських кредиторів розпочнуть роботи наступного року. Зараз ведуть перемовини із банками та розробляють концепцію майбутньої реконструкції. На даний момент ми розробляємо і потім затвердимо концепцію поетапного модернізації та розвитку Дніпро Дніпровода канала. Тому що, якщо ми будемо залатувати одні дирки, будуть вискакувати інші дирки а потрібно паралельно. Глобально модернізувати підприємство, починаючи від водозабору, від фільтрації, також до стоків і викидів через аріційні станції, стоків водовідведення в річку Дніпро.